jest nadzieję na to, żeby Ukraina będzie cała i wolna. No cóż, Polacy, mamy my na dzisiaj bardzo indykatywny, wskazujący przykład jako tendencja dla zrozumienia, nie tylko dla PiS, a i dla całej Polski, która znajduje się teraz w stanie niepojęcia, jak takie może się stać z Polską, z Polakami, kiedy ten Tusk, który dopuścił to się aferę zabójstwa 96 polskich patriotów pod Smoleńskiem, oddał to wszystko Putinu na zniszczenie, wyniszczenie, zabójstwo obywateli, lepszych ludzi nacji. A teraz on zasiada w Europarlamencie na drugą kadencję. I to, co on był premierem Polski, że niby to tylko grono takich premierów, różnych tam prezydentów przyjmują do takiego stanowiska, to właśnie, że nie tylko z tych powodów. Bo my wiemy, chociaż i Polacy wybierali dwa razy go na kadencję, tych premierów Tuska, dla reszty członków Unii Europejskiej, tych liderów, satelitka Niemców była. Тобто он не был как такой польский премьер. Он целый час был сателлитом. Тобто он не может выйти в истории Польши как певноправный, певносправный премьер, лидер там ПО-вского угруповання, а только как марионетка, как сателлит немец, например. Для того и для решти членов краев европейских лидеров, не таких сателлитов, нормальных лидеров, он теж будет кояжился, как у Швейцар. Другие поенчи, таке же пшес, не только псевдонародовцев, бо уж то поенчи зараз барза абстракційні, что есть псевдонародовцы, что есть народовцы. Певне же я мовлю з тієї позиції, що то антиукраїнці, але коли мовить більш об'єктивні, не тільки так з емоціями, що то ренка мозку і решта-решта, виходить то, що через тих народовців, які мовлять, що вони націоналісти польські, але то не зупевне так, то інна справа. Сам з тим, що вони начинають на PiS, своїм тим же PiS зобов'язаним їх ідеї впровадити в життя і так якимось чином спірати їх за баганки, то, що вони хочуть. Хочуть влізти до костюму за своїми поганськими флагами фаланговськими. Влажуть, роблять свої меси. І так Європа на то бачить, що дійсно вони в костілі польським, а ютро вони будуть вдарили ще, вчирали ще до Унії Європейської, до унійних костілів. Їм вистачить юж Унії Європейської курвіна Мікі, Мішки, того здегенерованого хорего духовні і політичні, того курвіна Мікі. Так зараз вони приймуємо польським. Хоча ж Цариш Вольський в агулі, до тих кренгів в агулі жодного стосунку нема, але зацінили. І та це як Орбан, який кричить, що, ну, може, саме венгри і сон, братанки, такі звикли люди. Звикли люди, які люблять поляків, пам'ятаємо там якомусь історії, але сам Орбан гра брудним, бжитком, смердзонцем гре. Віта у себе на земле европейской, Унии Европейской, на земле венгерской, того паскудного збродняжа Путина. И зараз теж спира Туска. Ну, с братанком відомо, что это за жеч, дичий такий, ютро інний. Паствічем над тим не бенджемо. Мисля, що польська, польський жон зараз Пісовський більше найманджейший до порівняння. Але його ten rząd PiS треба вичонгати з рунг тих псевдонародовців, мумбайумбовців, які начискають на PiS. З однієї сторони дікуси-педальси, пиовці, новочесновці,
в которых нема ні душі, не то, що там католицький, якийсь в агулі християнського чогось, ні людського, ніц. То шатанська організація. А з іншої сторони мамбаюнбовці. Теж пропутиновці, антиукраїнці. І в тим з того багна теж треба піс ратувати. І то всичко пачом європейчиці. Я ж не мовлю, що вони там пачом, що то їх опіння. Їх теж цілий час треба пердалять, як ми свої часи в 14-му року робили всім і тим і мадярам пікети, і французам, антиместралі, решта-решта. Але вони са зараз в Європі жонзом. Ніць не поробиш. Так що піс, як і ціла Польська, щеджала і допіра щеджі в багні того ідіотизму звиклого люду пострадєцького. Ну, трудно повідати, що то поляці, але, ну, поляці – обивателі. Ніць не поробиш. І це стосується санкцій. Не, а не Орбану, а не чехам, єше там комусь там, болгарам. Те санкції в агулі не потрібно, їм не потрібно навіть свої краї, бо вони так нехалорово ставимо, бо то сателіти. Польська не сателіт, хоча в часи Туски була барза великим сателітом, і тен от поклоща той сателітизму, зараз Унія Європейська, як у Меркель, самі політолози польці сонзом, що тільки через Меркель, санкції діяють проти Росії. Nord Stream, решта-решта. І Царіш Вольський теж на тих позиціях стоїть. Але Унії Європейські, ані Меркель, ані не потрібні самотні вільки і мишльонці люди. Їм потрібні тільки секретажі і статисти, які бендом їх впливи оприлюднювати, тлумачити то, що здесадувала Меркель, Франція, ще Трамп, ще Туз тільки повинен зачитати своїм бжитким інглиш. І то, що стосується зараз, як польські, як зевненшний, вивненшній політиці польські, вона ткві в багні незрозуміння тенденцій, які в світі сон. Вона розуміє тільки патосні, меншинницькі релації вевнонч краю. Жовні ж яка вальчили за вольнощ польські. Але це не значить, що вони вальчили тільки за вольнощ польські, а то, що поза польськом, їх не доточило і не обходило. Причеш то дитинство. Бо коли ти вичищиш, потрачиш барза вілі сіл, усілків, щоб вичищити свій дом, свій огрудик, і там бенже святий спокій і пінкно, всі святі бендом ходили з тими німбами світилищем. А обок себе мішкаємо наркомані, дегенерачі, причеш твої діти треба кедись через тих дегенератів вочить до школи. А школа теж здегенерована. Школа то як Євросоюз там. Є ще далі возить. Газ, ну чимось треба жити. Комунікувати з тими краями. А в тих краях дуже зле. Там комуністи, там фашисти, там є ще якісь ідіотищі. І виходить, що вичищить єдна справа, а комунікувати на міжнародовому, як ти тільки дбаш егоїстично о своєму подвірку, то біда через якийсь час обов'язково прийде на твій подвірок і знесе його к пердом. Ну і, власне, трошечки по цитатам. Туск причинив ще до санкцій проти Росії. Туск причинив ще до трактатів Унії, там таких, там чаких. Ну, то дуже смішно, то вигляда. Бо Туск може причинити ще тільки до того, там, де йому вказує Меркель, принаймні. То так само мовить, як Болек причинив ще до упадку комунізму. Вже тільки він його розвалював, той фасад, якого ніби так привезли
до развалення самой солідарності. А вийшов так, же он розвалив комунізм. Ну, кабарат. Другий цитат. Політолог запам'ятає в дискусіях з ПО, коли ПО нав'язує свою опінію, яка індикативно вказує на те, що нібито ПІС тільки критикує Туска, як нелюбленці, як чисто свальки політичної ненависного ПО політика. Тобто по-іному справа сам. Бо ПІС критикує Туска не як застановіська своєї партії, як причівника, як опонента, а як застановіська рації стану Польщі. І то не треба запам'ятати самим пісовцям в спожа. То совокупність, то значить спільність тих поєнч, які входять там в рацію стану, і в поєнче антиздрада, то з того становіська, а не з становіська партійного же опонентського. Критикуємо Туска. О тим не треба запам'ятати теж. Ну і так і другий цитат Глоші, що ну, принаймні Поляк буде приводничонцем президентом Унії Європейської на другому каденції. Курда. Ну то не Поляк буде, а тільки сателіт і маріонетка Меркель буде. Який то Поляк? То, що буде Туск виробив в тим становіську, то сателітство. А Поляк би, там Дарьош Вольський, виглашав би свої пропольські ідеали, які там в Унії Європейській не потрібні. Бо в Унії іля панств у кожного того панства свої національні учуття, народові, як це чи, і ідеали. Як це зачне ще спор між всіх тих краях о домінації своїх тих ідеалів, національних учуч, становіськ і решта, etc., то це то бенджі? То бенджі балаган, то бенджі курвін зібрав ще, народовці зібрали ще, і виглашаємо, хто кого. Пілсучики і антипілсучики. То бенджі то балаган. А той балаган потрібен тільки Путіну. Ну то просто звикли зрозуміло жеч. І то паскудне вимовення, примовення Туска в Вроцлаві. Дуже паскудна жеч. Але то консеквенція джау, як ПО, тужовство поляків, які вибрали то ПО на дві каденції. І псевдонародовців, які вспірали емоційно тим. Ну і ще дякую тхужовству тому, що Путін забив 96 польських патріотів, а потім а от газ тані, тут і тані пропозиції, спридайте Лотос, спридайте то, що, Орлен, там решта, дуже файні пропозиції, коштовні. Тобто він забіє і пропонує пінінці. І у людей спрацьовує тен інстинкт курди. З однієї сторони, нібито наші родаці згинули, а з іншої сторони така пропозиція і на Україну є ще плюч треба. Курди, треба застановити. Пінінці і... Ну, а вони вже згинули, ну що з них взяти? Ну, наші то наші. Кидиш там бендом вихонорувано. Апелі, пам'ять, там, бенджі, може, там за 10, за 50 лет теж такий Анджей Дуда прийде, який буде, бенджі, ухонорувач багатеров польських. А зараз, ну, то, ну, форси, ну, це поробиш. Ми всіка єдна до Англії, до Німець їздимо, вже давно спродали, ну, так, причетні поляці такі, пострадецькі, мовимо і гадаємо. Всіка єдна спродали польську, але, ну, тут... І ще раз придамо, ну, що поробиш. Так, генетичний такий зв'язок Рачицький, у нас вже довго тривали фільми, там, «Чотири панцерних», «Пачими», серце ще чеше від того всього, ностальгічне. І на кінець поляці, не хочу набжити, припрашуємо, але, ну, треба те тенденції виказати, щоб
політиці, я не мовлю тут для ідіотів, для швірів, не мовлю тут для людей дуже мишльонцих політичні, що меншинництво у кожного, у кожної нації, у кожного народу своє. І чим ближче до Росії, тим то меншинництво тих країв, які на чвороні лажом, як паскуди, як звіжента перед Росією, а які щось там вальчом, у кожного меншинництво своє. І не треба запам'ятати, що Росія грала тим меншинництвом, склоцаєнц те народи. Ну, наприклад, українські, Лотва, Літва, Білорусь, там, Польська, віля інших панств ще в тим, тквій в егоїстичному ставленні до тільки свого меншинництва, що решта то нікому не потрібна. Але найголовніший тренд, становіська, тенденція і здання, що найвеликий меншинник на тій планеті, на тій землі, то Ісус Христос, який віддав своє без гріху життя за викуплення тих гріхів, які допіра во всіх комірках мозга, тіла і душі через шатана щедзом у чоловіка. І меншинниці були не тільки жовніжі викленти, а й ті, які вигулі і в Україні, там, щам робили спільну справу, в якій зараз Польща відчула себе дуже елегантно, дуже багато, і решта. І то справа кожного, на іле він швір перед Богом, і на іле він люб чоловік, люб паскуда перед меншинництвом боським, перед невинним кров'ям, которым сам Бог. И тен Бог вимага от нас всіх, щоб найперв не тільки в костьолах сиділи спали, а й через діла сполечені, політичні, нігде не запомінали, що хто є найголовніший меншинник, опроч меншинників народових і національних. І для чого те меншинниці стали меншинниками? Як покойові обивателі в жежах, в забуствах по українській стороні, по польській стороні. Через які помилки вони стали таці забіти. Дуже файні родини. Так само Польська ніх не запоміна, в яким складі вона зараз знайдує, ще в територіях, в теренах. І іля жичі жовніжі теж віддали своїм крев за то, щоб Польська знайдувала ще в таких обшарах територіальних, яка зараз вона знайдує ще. І Україна рівніш теж. Но найголовніша паскудна жеч – то грач на тим меншинництві. Бо та сторона, Пиловська, Кодовська, вона одраз чує, де пригина ще патик з тим меншинництвом і зачина грач паскудне, діабельське, кламливе своє псевдоменшинництво. І так бенже тривало, і тривало, і Польська бенже знайдувала ще завше в другій, третій прендкоші. Власне ж, шановач, ідеали треба, але то велика європейська гра, і зараз трива війна. Зараз цьогодні меншинництво маємо українці. Поляці о тим запам'ятаємо, і мишлям, що кедись то їх меншинниця. А зараз то чиєсь то меншинниця, то не їх. То не по-хрещанськи. І для того Бог так сказує полякам на їх місце. Містити.